Тут от зараз Мудрик. Розганяється зараз Михайло Мудрик. Перший він отримує м'яч. Розганяється. Наздогнати його практично нереально. Пробиває Мудрик. М'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. І це те, що ми говорили сьогодні. Про те, що Мудрик – це та людина, яка може сьогодні робити диво. І він відразу ж перший дотик до м'яча, перший гострий момент. І Михайло Мудрик забиває м'яч у ворота Дніпра 1. 1-0 на користь Шахтаря. 1-0. Дуже здорово, дуже хороший рейд. Це не зуміли спіймати Михайла Мудрика. І 1-0. Свій шанс, перший шанс Шахтар реалізовує у цьому поєдинку. Подивіться, бачите, знайшов місце Мудрик, відразу набирає швидкість, розвернув, він тут не встиг Бабенко, розвернув, не дуже сильний удар, але м'яч підстрибнув, Валев ніби дістав його, але тут рикошет ще й відбувся. І відбив зараз у ворота вже м'яч Макс Валев. Ану, дивимося. Так, таке враження, щоб м'яч залетів все-таки від ноги. Від ноги когось футболістів Дніпра 1. І 1-0. 1-0, тим цікавіше піде зараз гра, дивимося. Повтор цього епізоду. Так, бачимо, що Сваток зумів підставити ногу, але м'яч прорізався по його нозі і полетів далі. 1-0 на 18-й хвилині. Початок гри був за.